Доброго дня, друзі! Продовжуємо серію передач «Центральна вісь». І в гостях у мене Марія Воробець. Тут така тема багатовимірна, що її дуже важко донести і в одній передачі, і в десятьох передачах. Нагадаю, що ми говоримо про контактерів, про пророків пророцтва, про інопланетян. А зараз прошу вас всіх поставити вподобайку, підписатися на наш канал, поширити згодом це відео, щоб воно допомогло комусь знайти правильний шлях до свого духовного розвитку. І дивися, в минулій передачі ми з тобою розглядали, скажімо, про левів там і про паскатів. І от хотілося б детальніше зупинитися. От наші українські слова, ми вже неодноразово підкреслювали, вони якби використовуються там на Сході, в Біблії навіть, як Навуходоносор там, або Навуходоносор, там, як їх не знаю, вони кажуть, так. І ще щось. І це наші українські слова, які ми чітко розуміємо, так? І тут разом з тим от є таке слово «левіт». Так. Хотілося б знати, чи не пов'язано воно з тим же левом, про якого ми говорили, от, який в тому пророцтві згадується. От хотілося б це питання розглянути, що воно таке за словом? Ми ж говорили, що Вавилон слово теж, Бабілон, воно пишеться Вавилона. Так, це все так. Тому що дійсно був один континент, на цьому континенті взагалі, як вам сказати, не те, що була мова. Мова була, та, що збереглась зараз, вона як індоєвропейська, але найбільше слів це в українській мові збереглось. Звичайно, що наше сприйняття було зовсім інше, тому що сонце було ближче, і континент був один, і цивілізація, якби одна мірність була, так би мовити, така. Ми ж говорили, я розповідала вам про паскатів. І це дуже цікавий момент, тому що багато є таких зображень, що лев бореться з ягуаром, історичних зображень. Тобто це передавання влади, так би мовити. Ну, це не передавання влади, а це перехід одного сприйняття до іншого. Як ми знаємо, паскат. Ми розібрали в минулій передачі пас. Це означає поєднання, пас, тому що він тримає. І зв'язок. А ка – це означає душа. Тобто це якби дозволяло організовувати сприйняття на землі. Оці паскати. А, до речі, в минулій передачі не дорозповіла. А ми дуже довго після падіння нашої планети, тобто після цього страшної трагедії, яка розколола цей континент, до цього були залучені багато цивілізацій і так далі. Але от коли, значить, це відбулося, ми дуже довго намагалися бути на цій хвилі. Людство, ті, що були трошки на вищій вібрації, не ті, що виживали, а, скажімо, ті, що були на вищій вібрації, ті, що пам'ятали, мали пам'ять з цілого континенту, ті намагалися бути на цій хвилі. Яким чином? Ну, як ми знаємо, було 13 паскатів, 13 сфінксів на нашій планеті. 13 їх було, так? І от вже були континенти розколоті, але все-таки приходили у втілення люди, котрі мали сприйняття оцього зв'язку. Як завжди є. Ви бачили сфінкса, якщо ви бачили на картинці, в нього всередині голови є отвір, в який стає людина, в який людина поміщається і може, от, і ця людина, котра ставала. Ні, спочатку знімалися голови. Тому ми бачимо зараз не обличчя лева, а було спочатку обличчя лева. На сфінкса. Там кажуть, що його переробляли кілька разів. Так, було і саме обличчя паската. Спочатку були паскати, ці 13 паскатів, такі паскатів. Потім, значить, ці обличчя, ці голови, ну це завдяки цьому зрушенню і так далі, хотіли налаштувати на цю також високу хвилю. І тому ставили подібність голови тих людей, які були на цій високій, тобто в контакті мали відкритий духовний канал. І вони, оці 13 паскатів, змінювали голову. Ми ж бачимо, що голова там змінена. Навіть на послідній паскат, він змінена голова, то вона буквально існує там, я не знаю, кілька тисяч років. Десь, може, 4 тисячі років ця голова послідня, ніби змінена. До того голови змінювали і таким чином налаштовували всю планету
на вібрацію оцих людей, які знаходилися на зв'язку. Це історія, це було 9 тисяч років тому і так далі. Але це намагання, воно якби, воно, ну все рівно якби є суспільна свідомість. І суспільна свідомість на цій планеті будує реальність на цій планеті. Чим більше от як люди мислять, і так, так воно коригується. І ми бачимо до сьогоднішнього дня, що відбувається. Ну, як у нас мера вибирають, незвідомо чого. Так, 13, звичайно, що вони діяли, але вібрація планети все рівно падала. От. І тому, ну, ми це вже розповіли про цього Ягуара. Це з одної сторони коригування всіх людей, людства на, ну, хоча б на якусь приблизну хвилю, на таку, якій можна існувати на цій землі. Але все рівно були істоти, які ну, змінювали цю вібрацію, і тому ми маємо те, що маємо, і війни, і так далі. Ось. Але боротьба між цими цивілізаціями, Паскад, який захищав оце сім'я людське, і Ягуар була дотепер. Ні, так, вони на інші, на різних вібраціях. Так, а хто такі левіти все-таки? Це зв'язано? Ага, а оце левіти, це якраз ті, якби, ці сутності, котрі ще зберігали пам'ять оцього близького до сонця сприйняття. Тобто, ну, ми знаємо, що вони є білими, вони не, ну, навіть по Біблії, вони не роблять собі обрізання, так. І кожен той же самий єврей мусить віддати життя, якщо левіту щось загрожує. Так написано. Ну, тоді оце якраз і є. От левіти насправді були ті. Вже потім були різні левіти, звичайно. Ясно. Але от були люди, котрі медитували просто, сиділи у цій, так би мовити, недоторканості. І їм якраз сплачували десятини, це от в єврейські часи, тоді, коли ми знаємо, що десятину сплачували левітам, це якраз є нащадки тої цивілізації, тобто буцімто нащадки. Це ті, котрі зберегли якусь там дрібничку якоїсь пам'яті, тобто якоїсь вібрації, щоб передати, якби, щоб, і вони якраз налаштовані були на вищу вібрацію, і вони давали вже інформацію цим євреям, але звичайно, що це все також змінювалось, і левіти змінювались, тому що в цій низькій вібрації его є куратором, а не... Ну, є такий факт навіть, да, що якщо взяти свіжий огірок і покласти його в бочку до солоних огірків, то який би ти свіжий не був, через певний період ти станеш такий, як усі. От. Тому зрозуміти треба, що це от берегли оцих нащадків у будь-які оці чотири раси, котрі розійшлися, би мовити. Ну, все рівно, ну, це так. Білий, жовтий, як ми чорний. Знаємо, що оцими всіма думками, оцим всім ментальним простором завжди, як ми говорили в минулій передачі, і це детально ми розглянули, є куратори, які направляють думки. І є куратори, які направляють на високу вібрацію, є куратори, які направляють на низьку вібрацію. Ну, але нема кураторів у того, хто єдиний своєю сутністю. Ну, зрозуміло. Ну і трошки, щоб уточнити, навіщо кураторам направляти на низькі чи на високі вібрації, для того, щоб людина в певний час робила якийсь вибір, не такий, який потрібно. І як ми бачимо, от вибрали ми мером Кличка, да, який на город нічого не робить, який смокче з нього всі соки і всі фінанси. А от ми бачимо, що у нас в місті зараз робиться з тим снігом, жодної машини прибиральної немає, нічого. Да? Чому це так? Того, що люди вибрали, от якраз їх мозок спрямували на ці от, ну, всякі речі, які от... Ну, мозок у них давно, в них... Ну, зрозуміло, що за допомогою цих засобів масової інформації, за допомогою цих всіх впливових речей, і точно так же, якщо вже повернутися до нашої теми, по темі ченелерів, так, то вони також спрямують людей в те ж саме русло, тільки трошки інше, на іншому рівні, як я вже казав. Тобто ви були там чи під Америкою, чи під москалями, а тепер ви будете між зоряним союзом, чи ще з кимось. Бо того, що тоді, коли доведеться робити вибір, ті всі, кому ченелер промив мозг, послідовно, по чуть-чуть, там є певні, скажімо, механізми, як ото відкритий спосіб вікно Овертона, там ще щось таке, ну, багато механізмів вже розроблених, навіть нашими вченими використовуються і політологами, і ті сутності, які там через всяких ченелерів передають інформацію, вони теж цим користуються, більшість із них цим користуються. Давайте ще так розглянемо, духовний канал, якщо він відкривається, але саме духовний. Ні, ну, я хотів би закінчити тему. Угу. Тобто там нас хиляють, щоб ми вступили в міжзоряний союз, а не в міжгалактичний союз, там якісь
чи галактичний, так? А потім, коли прийде час голосувати, то суспільна свідомість скаже, да, нам потрібен міжнародний союз. Тобто, як зараз, нам потрібно в Росію всім, в Росію чи там в Америку потрібно. От точно так оце от працює і потім, розумієте? От я вже казав, що нічого не помінялось, людина не міняється. Воланд із цього звісного нам Булгакова сказав, що люди не змінились. Говорить, так от трохи квартирне питання їх зупсувало взагалі. А так все те ж саме. Є дуже багато, і ми знаємо, езотерики, ті, що зацікавляться цим. Вони розуміють, що світ оцей створювався спочатку тонко матеріальними духами, тобто духовною силою. Це йде вібраційно. І це, на це є дуже багато статті у Марії Воробець і так далі. От, що на якій частоті тіло, і зараз наша планета, вона рухається якраз до таких великих змін, які змінюють і вібрацію нашого фізичного тіла. Тобто ми виходимо з трьохвимірної сприйняття на вище сприйняття. І це відбувається вже, це нікуди не дінеться від нас. Відбувається воно давно, але воно поступово. А зараз дуже великий напір енергії на нашій Землі. І напір енергії це йде на всіх людей. І тут від нашого сприйняття. І треба розуміти, що напір енергії цей дається для всіх, бо це фотонний пояс, там багато можна називати всілякою термінологією. Ми проходимо це зміна сонячної системи. Взагалі всієї сонячної системи, тому що зміна сонця відбувається, перш за все, нашого центру, нашої системи. І від неї зміна сприйняття у всій сонячній системі. І тому слід розуміти, що ця енергія падає на всіх людей. І котра людина готова її сприйняти, вона її сприйме незалежно від того, чи в неї є канал там, з іншими цивілізаціями. Найкраще – це відкрити свій духовний канал. А що таке духовний канал? Це дуже високовібраційна структура. Тому що це вона поєднує вас із центром вашого «я», яке знаходиться не тільки, яке називається не тільки вище «я», яке ніби вважається розділеним, тому що кожне вище «я» окреме, кожної людини вище «я» окремо, а дух один. Тобто ви розумієте, що скільки сутностей на планеті, у Всесвіті, стільки вищих «я». Треба розуміти, що на дві людини вищого «я», тобто є в кожного своє вище «я». Але разом з тим дух один. От як це можна пояснити? І духовний світ, він нероздільний. Але в цьому духовному нероздільному світі ми маємо свою позицію, розумієте? Ми як сутність, як кожна людина як сутність, вона має своє вище «я» і вона має абсолют, як одне єдине «я», як один єдиний дух. Ось. І оці оце світло, воно якраз і є нашим основним духовним світлом. І коли людина єдина з цією структурою, з цим світлом, то в неї один канал. Але цей канал поєднує його із усіма, сутностями Всесвіту. І нема між ними розділу. Зовсім нема, між ніким. Тобто вони бачать світло в кожному, в ящероподібному, там, в тому. І вони безпосередньо посилають це світло всім, тому що бачать це світло і посилають це світло всім. Так це працює, коли ти єдиний в своєму дусі. Коли єдиний в дусі, тоді ти єдиний з усіма. Ну, це називається просвітлення взагалі. Так, так. От. І тут треба розуміти, що цей канал існує на дуже високій вібрації. На дуже високій. І тому, коли в людини відкритий духовний канал, то це дуже її відрізняє від людей, в яких просто канали із цивілізаціями. Тому, розумієте, тут дуже чітко це емпатам, людям чуттєвим, це дуже замітно. І інколи дивишся, контактуєш з ченнелерами, да, і бачиш, що один ченнелер бачить, а другий вже має духовний канал, і він вже зовсім інше бачить. Тобто він вже не тільки говорить те, що йому говорять, а він вже реально розуміє,
бачить істоти і бачить, звідки ці істоти. Залежить від розвитку. Але взагалі-то, як ми в попередній передачі і в низці попередніх говорили, що треба розвивати свої можливості, а не сподіватись на якихось там сутності. Спочатку свої тільки треба. Так. Тільки оцей духовний канал. І тоді ти не маєш перепон між спілкуванням з будь-чим і будь-ким. А це якраз і є ця центральна вісь, про яку ми говоримо. Вона єдина у всіх. Центральна вісь, вона кожного своя, але вона об'єднана з усім, з єдиним центром Всесвіту, котрий знаходиться за межами цього Всесвіту. І тому говорити про те, що ми є оця матерія, говорити про дуже маленьку частину нас. Зрозуміло, я пам'ятаю, коли ми з тобою познайомилися, то ти тоді говорила, до кого ти звертаєшся весь час. Ясно, що нам так просто мені зачіше. Так, зачніше. Але от коли ти говориш, розмірковуєш і це вдіваєш у слова, оцю всю енергію, то це спрямовує твої думки на думки. А так, коли людина, в неї голова порожня завжди. Тобто в голові думок нема. Коли от прямі хвилі творчості абсолюту, вони прямі, в них немає ніяких розвилень цього ментального. Ментальний простір не хвилюється, він просто рівний, тому що він безпосередньо напряму пов'язаний з абсолютом. Розкажіть про цей зоряний союз. Землі буде якась користь, якщо вона вступить в цей союз? Чи варто прагнути нам? Дивіться, що таке зоряний союз? Це є відповідний порядок для того, щоб існували. Оце якби союз матеріальних цивілізацій, яких в третьому вимірі бачення. В третьому, четвертому вони звичайно, що вони розвинулися. Тому що вони осягнули ці плани астральний, ментальний, каузальний план, і вони бачать світ цілісніше. Ясно, да. Так, вони от є дуже багато цивілізацій, які настільки розвинулись в науці і техніці, вони підходять саме із духовної позиції, і вони дивляться на матерію саме із високих в астральному світі. Вони вже орієнтуються в цих просторах. Але слід зауважити таку річ, дуже важливу річ, що дух незмінний. Духовний світ, вічність незмінна. Це позиція, це навіть не енергія, не світло. Це не світло в матеріальному плані. Це є дух. Його словами не опишеш. Це перебування, це те, що наше життя є, от те, що ми живемо, але воно за межами, от ти не спостерігаєш цей простір, ти благоухаєш. Тобто, це те саме, що нірваною називають, чи це щось інше? Нірвана – це досягнення, часткове досягнення цієї позиції, цього, вічності цієї. Це якби ти пов'язуєшся, а потім ти знову випадаєш. Це нірвана – це не є. Це, от коли людина дивиться з духовного світу, вона бачить цей світ нереальним. Але разом з тим вона розуміє, що це її творчість. Тільки її, більше нічия творчість. І вона бачить матеріальний світ як точку. З духовного світу воно не існуюче, як точка. От з духовного світу цього не існує, існує тільки одна точка. І ця точка якраз, як в кінотеатрі, знаєш, поки от з камери це світ виходить, да. Це світло, оце от так. Але треба розуміти, про що ми. Треба розуміти, що є такі цивілізації, які кажуть, що астральний, ментальний, каузальний плани – це є духовні плани. Це є нематеріальний, це не є матеріальний план. Але цей план знаходиться в ефірному такому просторі, який знаходиться між матеріальним і духовним. Це ефір, це матеріальний ефір, так би мовити. Матеріалізований ефір. Оці всі плани – це матеріалізований ефір. Бо тому, що духовний світ – це також ефір. Але це вже духовний ефір. Зрозуміло. Ми неодноразово про це розказуємо. Наприклад, що ті ж самі контактери – це як радіоприймач.
вони налаштовуються на певну хвилю і передають якусь інформацію, яка до них мають стосунку ніякого може не мати, так? І... Ні, вони мають стосунок, бо вони або в минулих життях. Зрозуміло, я просто до чого кажу, що, наприклад, там якісь чіпи, там, ну, ми знаємо, є такі чіпи, ну, скажімо, кристали там різні, які дозволяють налаштуватися. Ці кристали їм вставляють, там, антенки різні, і вони тоді більш легко сприймають якихось там, ну, сутностей, яких вони передають. Але від цього вони більш духовними не стали. Не треба ставити собі в заслугу, що ви почули там Архангела Міхаїла якогось, і ви стали зразу духовним. Ну, тут дуже, дуже велика помилка тим, що тому що сутності часто, вони себе позиціонують, от скажемо, тому що вони приблизно на тій вібрації, вони розуміють присутність ту, того духу в матерії. Вони знають цю всю систему мислення, як ця... Як цей дух потрапляє в матерію, як цей дух поставив на землі. І тут інколи якби оця монада душевна, душа монада, загальна монада, де звідки багато душ, вони як бачення з цієї монади можуть назвати себе, той, та сутність може назвати себе Архангелом Михаїлом, хоча він, ні, як, ну, він себе позиціонує саме з монади, не як саме Архангела Михаїла, але говорить, що я Архангел Михаїл. Розумієте? І тут якби, не можна називати іменами. Дивіться, якщо ти іменами, оце проблема, що сутність називає себе, от я там втілився. Коли людина виходить з втіленням, треба розуміти, коли людина виходить з втілення, чому нам стирають пам'ять втілення? Тому що втілення... Воно розглядає, в основному, на будь-якій планеті, тому що его існує, так? Розвиває себе як его, своє ім'я, свою репутацію, ну, тому що людина окремо дивиться на світ, там будь-яка сутність, так? І для того, щоб і це, ну, і там від цього саме розділення, сприйняття йде, не, ну, скажімо, не в єдності, так? І тому існують дуже велика степінь, там, тому що є в нас емоційне тіло. Дуже велика степінь оцього неприйняття іншого на інші вібрації. І тут якби ця сутність одівається саме от сутність, чим душа. От душа ніби душа, треба розуміти, що це є окрема, якби частина духу. Тому що вона відокремлена все-таки, але вона єдина з духом. А сутність це те, що оділося вже в багато життів, так? Так. От. І треба оцю сутність завжди, якби вона сутність, основа є, тому що вона має інформацію всіх життів. Але пам'ять треба стерти, тому що людина, як тобі сказати, якщо вона померла, да, то вона збереже всю біль. Вона і так зберігає всю біль, але все то его, і вона буде продовжувати в наступному житті то своє життя. Вона не буде жити цим життям. Розумієш? Новим. А буде, да, ото тобто его все більше буде розвиватися, тому що вона померла від проблеми. Розумієш? Вона, тому от саме причина цього стирання – це стирання его, перш за все. Тому що це проблема. Ну, зрозуміло, але ж багато людей живуть ті ж самі життя по кілька разів. І тому ім'я. От розумієш, ім'я – це проблема. І тому от Ісус мав на увазі те, що мене не треба так називати. Я не, ну, я є то, я єдиний з Отцем. Розумієш? І тут якби прив'язуватися саме до сутності не можна. Зрозуміло. Ну, бачиш... До будь-якої, до цього, Авріїла, до того. І от ченелер, який називає ім'я, він може казати, я єдиний дух там тої монади, або якось, ну, це має бути по-іншому спрямовано. Я кажу, на такій вібрації або на такій частоті. Але йому навіть це не треба оголошувати, тому що розум він не розуміє, на якій частоті. Так? Але цей дух має вібрацію. І він має говорити саме як канал, який несе інформацію чисто, а не називати себе іменем. Це дуже велика помилка. Іменем, ну, будь-яким. Ну, вона має вібрацію, зрозуміло, ця сутність. Ну, ми це якби обговорили, це да. Але я задавав питання інше. Наприклад, запитання стосується того, чи є духовним оцей передатчик. Оцей от радіо, оце, яке передає інформацію від вищих сутностей навіть. Навіть від Архангела Михаїла, як там кажуть, ще якісь там імена. Неважно, які імена. Просто от від того, що йому цей чіп вставили, і він тепер чує це, да? Від цього він що, став більш духовним, ніж той, хто над собою працює, чи як?
Тим паче, що ці випадки у них якби спонтанно. Тобто, бо є, я знаю тільки одну таку людину, я багатьох людей знаю, яка ну, цей канал собі спеціально дуже хотіла, і вона його таки отримала. Ну, да? Так, це да, елементарно. Це елементарно, так. Вона ж хотіла і отримала. А решта все, якась там молнія, чи як там наш один дописувач десь там помер і проснувся вже з каналом якимсь. Да? От так багато буває от таких речей взагалі. Просто от, чи є ці люди ну, на духовному шляху, чи це їх гальмує, як сказати, от більше мені це цікаво. Тепер це, я відповім це на це питання. Да. А взагалі, дивіться, щоб було ясніше, да? От радіо, ми вставили, і воно там духовні гімні співає з церкви. Так що воно від цього духовне стало? Радіо духовне? Радіоприймач? Ну дивіться, ну дух єдиний з усім. Треба розуміти, що дух є в кожному. І хто цей дух чує, хто свій, я є, та, хто я є дух. От з цієї позиції людина духовна. Зрозуміло. Все. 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 От і все. А так, а от канали, вони розвивають сприйняття, але дивіться, справа в тому, що розум матеріальний, там от дуже багато в каналів є наукової інформації. Вона розвиває технології, цивілізацію. Вони навіть спрямовують на вище я. Але треба розуміти таку річ, що спрямувати на вище я, тобто доступ до вищого я, треба запам'ятати ці слова. Ніхто не має. Ніхто. І спрямовувати на вище я, ну, може, тільки от як з позиції, скажімо, Христа я і отець одно. З позиції Будди. Прикладом особистим. Прикладом особистим і присутністю. Присутністю. Рамана Махарши без слів. Присутність та, що є тим духом. Оце єдине спрямування, це не те, що спрямування, а це сама присутність людини, тобто її вібрації, вона нічого не робить, нічого не говорить. От ж казала, що в мене навіть був такий один товариш, якому казала, що говорити нічого не треба. Ці слова, вони тільки накладаються на розум. І інколи роблять дуже великий бардак в голові. Тому що знову ж таки... Включається логіка, так, логіка, так. Аналіз, розділення, так, і нічого не важить. Так, а от... єдина присутність, я є то, і більше нічим не являюсь, оце може дозволити людині приблизитись до цього сприйняття. Тобто, будучи із майстром, ну ви знаєте, три шляхи. Або ти признаєш себе і зразу позиціонуєш, я і отець одно, і від цього розвиваєшся. А про це ми говоримо завжди, в кожній передачі, що кожна людина є дух, який більше нічим не являється. Далі, з того і духа йде світло, яке створює це вище я. Це вище я має канал до тіла через усі світи, ментальні, різні виміри і так далі. І оце от єдиний канал, який є духовний, єдиний канал духовний. А всі решта канали, вони, якби ви от дружите з людьми, от ви любите там, от, наприклад, ми любимо всіх. Ну, скажімо, любов єдина. І от треба любити всіх сутностей. Це дружба. Це просто дружба. Але ця дружба, вона дуже, ну, якби, розвивається, вона допомагає і ближньому, і так далі, тільки з позиції єдності, тільки з позиції себе, того, що я є. Вона тоді більш ефективна. Ну, ви ж як людина, ви, якби, як вам сказати, от з вами йде поруч товариш, він вам каже, ти йди туди і по іншому шляху не йди, бо тому що там жуй ту жувачку, там пий то, морозиво то їж. Вам це може, ну ви слухаєте, слухаєте, але врешті-решт вам повинно це набриднути. І ви повинні сказати, ні, я хочу жити от так, як я хочу. Тобто от в мене є своя позиція, свій імунітет, своє це, розумієте? І от ця позиція, вона буде найправдивіша. Шукайте відповідь всередині вас самих. І тільки так ви дійдете до істини. Але ця середина, вона розкривається не відразу. Ця середина, вона розкривається через перепони. Перепони, які ви ставите самі собі. Ментальні, емоційні. По цій дорозі до себе. І це все треба пройти.
І інколи найважчі, здається, найважчі перепони, які внутрішні, це не є зовнішні якісь навіть, а це внутрішній шлях, який ви щодня проходите, ну, працюючи самі з собою. Тільки ви от, тільки так можна сприйняти своє себе, свою істину, яка є єдиною з усім. І ми вже навели слова і Льва Толстого, всі прийшли до цього, хто в єдності. Ну, зрозуміло, ти казала, що є три шляхи, по-перше. Да? Перший так. Це зразу зрозуміти, що ти дух і так. Йти до духа. Другий шлях. Другий шлях – бути з вчителем. Тобто бути на цій вібрації. Але вчитель теж повинен показати, що є дух. А то є так. Такі вчителі, які ні, вчитель так, який, от ще раз кажу, це Рамана Махарші, він був найсправедливіший. Він нічого не говорив. Угу. Він просто перебував. Але учень, котрий до нього прийшов і задає питання, він не відповідав навіть на запитання. Але він своїм мовчанням доводив людину до такого стану, в якому людина починала відкриватися сама і розуміти, чому він не відповідає. Тобто, якщо ти не розкриваєшся, ти ще не готовий, ти не прийшов до цього моменту. Ну, більшість людей самі собі ставлять блоки на те, що того не може бути. Це мені почулося там, це таке там здалося там, чи ще щось. От і коли такі випадки трапляться, а якщо вона ще порадиться, ця людина з іншою людиною, ну, як казати, пересічною, і та скаже, ти що, треба тобі до психіатра бавити? І тоді це ще раз блокується, і навіть взагалі. Ну, ми вже говорили про сучасні технології, які вже відкриті на планеті. І це ми будемо поступово відкривати в передачах, бо відразу не розкажеш, що є і машини часу, ну, і є і технології, які матеріалізують предмети вже тут і зараз. Вже ці технології є на Землі, не тільки на інших планетах, а й на Землі. І ще, от дуже важливо знати таку річ, що ті цивілізації, котрі говорять вам, що ви є, як то вони кажуть? Младшими. Ми, да, нашими молодшими, ви є молода цивілізація. Ви є нашими молодшими братами і сестрами, і слухайте нас. Послухайте так, що у вас є дух, який вічний. І нема тут, у Всесвіті нема старших і молодших, просто не існує. Мудрий дух, втілюючись у тіло, він має абсолютно однакові права, що на в Сіріусі, що на... І можливості, тільки права, можливості. Так, можливості, права, і він має однакову реальність, ну, однакову відкривати реальність і відкривати себе. Тобто, ну, в них є однакова сила. Однакова сила, спроможності. Тому що вона, в них є вічний дух. І вони незалежні від будь-якої цивілізації, від будь-якої цивілізації вони не можуть бути залежні, коли вони сприймають себе. Так от, і це слід запам'ятати назавжди. Так от дивіться, а не нагадує вам ця ситуація, коли якась там інопланетна сутність чи там інопланетянин каже, що ви молодші брати. У нас вже є старші брати росіяни, да, які кажуть, що ми молодші брати, що ми, типу, там вони великороси, а ми малороси там, і все решта. Не нагадує? От подумайте самі, включіть вже, якщо немає, типу, там чуття в некоторих там наших, да, він каже, що він там розуміє все, то мозок треба включити хоча б вже логіку, як він каже, логікою він досліджує. Розумієте? Логіки не... От це сама логіка. От цей самий спосіб, що нам розказує брат, який старший так званий, що він старший, а ми молодші. І тут ще треба розуміти, що ви існуєте на всіх рівнях. Ви, як сутність, ви існуєте на всіх рівнях аж до абсолюту. Ви одні існуєте на всіх рівнях. І ви можете, налаштовуючись, сприймати своє існування на всіх рівнях. Тут немає, ну, немає. Звичайно, що між певними вимірами є такі дуже щільні, як бар'єри для того, щоб людина розвивалася, і тоді вона аж перескочить в інший вищий вимір. Отак зараз що відбувається? Дуже довго оце перехід людей на вищу вібрацію. І вона відбувається вже. Ну, зрозуміло. Треба знати, що вона відбувається вже. І ніхто на цій землі, вже в цій сонячній системі не буде, ну, не нижча вібрація не подолає. Оці всі нижчі цивілізації, які тут існували, бо я говорю це в минулому часі, бо це вже не діє. Ці програми їхні вже практично, ну, вони вже закінчили. Давайте будемо говорити в теперішньому часі. Вони вже закінчили свою дію.
І тільки от ваш розвиток дозволить вам сприймати це світло вірно, цю енергію вірно, тому що дуже багато хворіють людей, дуже багато погано себе почувають від цієї енергії. А от коли ви будете приймати цю енергію як істину, будете радіти через те, що ця енергія працює через вас, і в радості, тобто позитивно. Ми говорили в минулій передачі, в одній з минулих передач, що той, та людина, вібрації яких там вони сприймають дуже негативно, все, їхнє майбутнє, вони навіть от є такі технології, не буду називати імена. От їх, людей, які низьковібраційні, значить, піднімали, запускали в майбутнє, які просто сприймають світ як негатив. Запускали в майбутнє, і вони бачили своє майбутнє дуже страшно. І землі майбутнє, верніше. А є такі людей, котрі сприймали світ позитивно, відправляли в майбутнє, це вже є технології на землі, ще раз повторюю голосно, щоб ви знали. Це буде скоро відкрито, ну, може, там, через за кілька років. То вони бачили своє ж майбутнє, свою ж землю, але зовсім в іншому вимірі. Ну, тобто якесь розділення відбулося, хто хотів, якби, як сказано, було. Тому що все від вас залежить, від суспільної свідомості. Хотів превратитися в прах, превращайся, а ти хотів жити вічно, живи вічно. Пора позитивно, по-перше. Хоча б налаштуватись на позитив, що ніхто вами не маніпулює, якщо ви знаходитесь на сприйнятті того, що цей світ досконалий, він абсолютній гармонії. І все, що в цьому світі, воно створене високою вібрацією духу, який є єдиним з усім. І ми є єдині з усім. І ми говорили вам, і неодноразово, що для того, щоб пізнати себе, можна пірнути через атом. Тому що в нас атоми вібрують від залежності від того, як ми приймаємо світ. Атоми нашого тіла. І кураторами власних тіл ми можемо бути тільки самі собі. Якщо ми приймаємо космоенергетику, це дуже добре. Ну, там ми вже можемо сприймати хоча б якусь вищу вібрацію, ми розрізняємо вібрації і так далі. Але коли ми куруємо, самі управляємо своїми тілами, це справжня дійсно, це справжня ваша дійсність, не чия. А не те, що вам нав'язують, що світ страшний там і так далі. У нас, до речі, був товариш, який говорив, що буде дуже все погано, і в нього так і сталося. Ну, пам'ятаєш? Ну, зрозуміло. А дивися, це таки повертаючись до питання, то чи слід нам вступати в цей міжзоряний союз? Взагалі, от який зараз там проводять агітацію багато цих ченнелерів. Ну, є це дуже багато суперечок на цю тему, тому що, ну, як вам сказати, скажімо, в Галактичній Федерації, як ми знаємо, дуже багато є тонкоматеріальних цивілізацій. В Міжзоряний Союз – це більш щільна організація. Тут нічого поганого нема, скажімо, і вони пропагують дуже серйозні теми. Дійсно, вони дуже, це закінчення воєн, духовність і так далі, це все прекрасно. Але все рівно, розумієте, ну як вам сказати, це не є погано, чи добре, чи і так далі. Тому що дивись, з однієї сторони є дуже хороші, ну надзвичайно, тому що розвиток буде технології і так далі, це ж прекрасно. І розвиток духовності також буде підростати в цьому союзі. От, але, як ми знаємо, на оцій позиції, якій матеріальній, технічній, існує таке наше велике его. От воно нікуди від нас не дівається. І ми знаємо, ці цивілізації, навіть в Міжзоряному Союзі, вони робили дуже багато експериментів з людьми на нашій планеті. Ми не будемо називати 80-ті роки, коли дуже багато дітей з Африки пропало, там більше 500. І це робили також цивілізації з Міжзоряного Союзу. Вони були над людьми. Над дітьми Африки. Над тваринами багато робили там. Ну так. Але ж говорю про те, що тут ніби вони були але це відбувається. Тому якби вступати, не вступати. Є такі речі, які
скажімо, ну, нам треба спочатку пізнати свою, люди повинні пізнати, хто вони такі є. І тоді вони, їм буде легше вибирати. Вони будуть дружити і з Міжзоряним Союзом, і з Галактичною Федерацією. І тут вже якби не буде ніяких перепон. Не обов'язково організовувати всім в якісь вдівати галстуки знов. Там чи цей. Треба спочатку знайти свою позицію в цьому всесвіті. Свою позицію без всіляких кураторів. Тобто пізнати себе і організувати вже свою реальність, ну, звичайно, що допомагаючи, як Шевченко казав, свої ціни, але чужого не цурайся. Тобто взаємодія має у всесвіті бути, дружна взаємодія. Оце от буде найкраща позиція поки що. А потім вже усвідомлена позиція. Усвідомлена, бути усвідомленим, єдиним з духом. І це тільки єдиний дух ваш найкращий куратор. Це буде найсправедливіша вібрація, яку чекає оця земля дуже довго. Ну, тому так. Що ви як душа, ви собі уявіть, от, наприклад, тварини, от, наприклад, коти, вони мають загальну душу, так? Ну там будь-які тварини, так? Вони слухаються цієї душі, вони не вступаються. Вони живуть по закону цієї єдиної душі. Все. А ви не живете по закону своєї душі. Ви слухаєте когось. От як ви почуєте свою душу, то тоді вступайте. У вас просто не відпаде всілякі, вас відпаде бажання орієнтуватись на будь-який прапор. Ви будете знати, що цей прапор хороший, ви будете з ним дружити, але жити по своїх законах. Отак от буде краще вам. А не так, як потрібно прапору. І тож тоді нагадую вам, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, хто досі цього не зробив, пишіть нам коментарі, щоб ми могли їх розглянути в наступних передачах. Знаєте, я вважаю, що, як у тому мультику було, краще день втратити, а потім за 5 хвилин долетіть. І того ми ставимо собі ціль осягнути саме самих себе, а не йти ще в якийсь союз там і ще кілька тисячоліть ходити по колу, тільки трошки іншому, там трохи більше сала дають і м'яса, чи чогось такого там. Розумієте? Ну, ми і так, як душа, ми втілюємося в різних організаціях. В різних. Так, ми втілюємося в різних. Але якщо говорити про землян, то зараз якраз наступає момент, коли йде відпускання. Разом з тим боротьба за душі. Дуже сильна боротьба йде за душі землі. Тому що йде дуже вібраційно. Це зараз оцей перехід, він дуже момент, дуже цікавий, як душа розвивається. Найбільше душа розвивається в переході. І тому дуже багато втілень, шанс душі піднятися на високий рівень, саме під час переходу відбувається. І тому, коли людина живе усвідомлено і приймає цей перехід усвідомлено, в неї шанс звільнитися від всього непотрібного, наносного, яке було в багатьох життів, дуже великий. І тому всі, дуже багато душ хочуть втілитися сюди. І тому зараз якби йде не те, щоб боротьба за душі, а помогти оцим душам розвинутись. Також є дуже багато ініціатив. Це вони непогано роблять, вони дійсно хочуть помогти. Але тут треба зрозуміти, що душа, котра втілюється, вона якби має кожна свій шлях. Працює вона там з іншими організаціями, не працює, втілена сутність. Але вона дійсно, вона тоді вибирає свою позицію, і вона от реально має от зараз, пізнавши себе, вона має дуже реальний шанс звільнитися від багатьох проблем наносних, які були в мене, карми там і так далі. До речі, сьогоднішній день дзеркальний, якраз саме от ми наголошуємо, що сьогоднішній день дуже хороший для цієї роботи. Це 12.02.2021. Це дуже цікаво, так. І тому ми сьогодні робимо більше передач, ніж... А тепер маленький віршик, який написаний саме не те, що про паскатів, але тут є саме та інформація, котра якби несе цю вібрацію, тому що ми говоримо про те, що захищало землю у свій час, і що старається, як до дітей до нас відноситься. Ну, ті паскати, котрі охороняли планету від всіляких так, там. Так, все-таки левіти мішань. Це від левів. Так, від левів. А лев це вже, треба розуміти, що це слово паскат, воно є
якби на українське слово, це слово українське. І так ми дотепер називаємо їх паскати, цю цивілізацію, яка була, я ще раз кажу, Сузір'ї Ліри, вона є дотепер. На Сіріус Сібе вона вже розвинулась до дуже високих частот, тому вони не видні, вони здаються якби в другій галактиці. Вони ніби трохи, вони якби їх тіла щільність поміняли, ну їх тіла трошки інші вже по щільності. Ось, то давай прочитаю вірш. Так, і левіти, а леви це вже виникли як тварини, от ці тонкоматеріальні сутності організували такі тварини як показник, як пам'ять. Про от саме про те, як оця ця сутність дбає про своїх дітей, тобто не як про свою, якби свою, ну в них там плем'я, ну як в левів. Ну, прайд оцей. Прайд оцей. Як вони дбають про це. От вони вони дуже на високій вібрації і вони дбають про це. Тому пас це якби зв'язок. Душі з духом, отак, пас називається, поєднання всіх душ. Паска – це є поєднання всіх душ. Це коли люди ставали біля тої піраміди, про яку я говорила, і поєднувалися, всі душі якби в одне зливалися через оцей. І тому і ці от паскати, до речі, вони, які поставлені сфінксами, теж ж тут в них на голові такий як канал. Там ж у всіх паскатів, от в сфінкса є канал, який ставала людина і медитувала. Ця людина могла знаходитись в медитації дуже довго. І таким чином воно ж також воно працювало на загальну вібрацію. Зараз люди про це забули. Вони не просто не знаходяться в такому стані. Але, ну, звичайно, я ще раз кажу, ті, що цікавляться історією, можуть заглянути в той час. Нікому це не забороняється. У всіх є можливість. Всіх є можливість, тому що у всіх є вище я. І наша сфера, яка називається Всесвіт, вона як організована не як окремо час іде лінійно, а як простір і час один тор. І тому це треба усвідомити в своїй голові. Ще що? Ага, про віршик маленький. Про віршик. Так, віршик якраз про це. Первородний сюжет. Ще не пукла, накручена брунька, ще не взято у погляд політ білокрасих лелек. Десь в безвітряний простір струманіє димок, стріха люлька, і крадеться тепло між розтоки карпатських смерек. Не вмовкають думки, і немов ненароджений старець, я тягаю повітря крізь сито солоних долонь. Прокидається день. І до школи наповнений ранець донесе сизий лев з мармурових маркових колон. Розуміє перо, ані трохи не вкучиться плакать над непрощеним сном, над могилою вбитих шляхів. Та вперед хтось веде хороводами літерних знаків, що в повітрі весни пламенують сезоном вогнів. Терпеливе довершення сходжених словом мотивів, крізь тумани дощів направляють у простір тепло. В'ється стріхи димок, і карпатська орошена грива заглядає в майбутнє, пізнавши своє ремесло. Да. Дякую тобі за такі вірші. Це завжди такі влучні вірші, тебе слова там якось так лягають прямо. Ну, зовсім інші образи виникають у цьому, так. Да. Я не знаю, як тебе так виходить. Ну, я знаю, як тебе виходить, але просто таких віршів нікого нема таких, от як в тебе. Дякую тобі за цей вірш. Тож нагадую глядачам, підписуйтесь, поширюйте, пишіть. Ну, бажаємо всім бути собою завжди і слухати тільки себе. А щоб слухати себе, треба... Налаштовуватись на себе. Та, на да, а щоб слухати себе, то треба, якби, ну, щоб там було що слухати. Не від когось, а від себе.